На Старокримському полігоні відбулося тактичне навчання з бойовою стрільбою. Бійці підрозділу морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України виконували завдання за призначенням та підвищували рівень бойової підготовки. Про це дивіться далі. Сьогодні завершився черговий етап підготовки роти морської піхоти, яка буде проводитись з нею сертифікація останнього, другого рівня за стандартами НАТО. Напередодні за сигналом тривоги військовослужбовці здійснили багатокілометровий марш на військовий полігон. У районі зосередження обладнали позиції. Безпосередньо під час навчального бою відпрацювали низку тактичних дій. Тематика цих ротних навчань була миротворча. Особовий склад знищував незаконно створені формування, захоплював важливий об'єкт та його охороняв. Чорні берети виконали стрільби з автоматів Калашникова, кулеметів і гранатометів. Та зі штатного озброєння БТР-80. Вогонь вели з місця і на ходу. Задача пулеметчика – подавляти противника вогнем. Результатом, який показали військовослужбовці, керівники навчання задоволені. Особовий склад роти діє впевнено. Командири зводів, командир роти вміло використовував вогонь свого підрозділу і реагував на ті обставини, які виникали в ході проведення цього навчання. Експерти НАТО оцінять бойову підготовку українських морських вовків уже в липні під час навчання «Сібриз-2012».